Прогноз погоди на понеділок, 30 жовтня. Схід сонця 7 година 30 хвилин, захід 17 година 40 хвилин. Місяць у Рибах, 12-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – -4,9. В Миколаєві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – +19,4 у 1960 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 30 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день утримається хмарна погода. Вночі дрібний дощ, вранці, вдень та ввечері без опадів. Вітер західний від 6 до 12 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 748 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 43%. В Миколаєві нічна температура +6 градусів, а вдень +9 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується +4, +9 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +8, +12 градусів.